Поки така чудова погодка, розкажу вам одну історію, так, знаєте, поміркувати. Ви знаєте, що військові, коли переміщаються між позиціями, вони вдягають на рукав скотч, щоб відрізняти свій і чужий певних кольорів. А що відбувається вночі? Як ви думаєте? Скотча не видно, пристрій нічного бачення чи в тепловізор не розрізнити кольорів. Що є таким оберігом, який дає тобі безпеку, щоб в тебе не вистрілили свої? Таким оберігом є українська мова. Тому що навіть ті, хто російською спілкуються в день, переходять з заходом сонця на українську, бо це твоя безпека, це твоє життя. Тому що, ну, уявіть, якщо хтось тобі вночі буде йти на тебе і скаже «стой, хто йде», то, знаєте, тут всі на нервах, з великою долею ймовірності це буде останнє, що він скаже. Тому що ворог близько, і ми це розуміємо, хто швидший, хто спритніший, хто виживає. А тепер давайте змоделюємо ситуацію. От зараз ми перемагаємо через тиждень, через місяць, там коли перемагаємо. Ворог що кудись дінеться? Ми його відкинемо за кордон. Але нам треба навчитися жити поруч з ворогом. Оці всі дискусії про мову, які були до повномасштабного вторгнення, я сподіваюся, що всі їх вже потрохи забувають. Зараз ми живемо в іншому режимі. І, на жаль, будемо жити далі в іншому режимі. Ми маємо навчитися використовувати всі інструменти, які послаблюють ворога і посилюють Україну. Я вважаю, що таким інструментом в мирному житті, в тому числі, може стати і мова. Тому що це єдине, що нас поєднує з ворогом. Ми нікого не окупуємо, ми нікого, ні на кого не нападаємо. У нас інші принципи, у нас інші цінності, ми нікого не катуємо, ми нікого не насилуємо і так далі, і так далі. Єдине, що нас спільне з ворогом, це російська мова. Ми можемо забрати у нього цей інструмент. Притому дуже легко позбавити їх інформаційного впливу, в тому числі. А чому я говорю, що це легко? Я сам це випробував. Я, знаєте, не десь з-під Львова і розказую тут, що всі мають перейти на українську. Я родом з Краматорська. Я виріс в російськомовній родині, в російськомовному місті, в російськомовній школі навчався. 28 з гаком років розмовляв російською і захотів і перейшов на українську. Це дуже легко. Все інше – відмазки. От просто відмазки. Коли я це для себе зрозумів, що досить цих відмазок, перейти так перейти. Я думаю, що ви також, якщо будете чесними з собою, ви зрозумієте, що перейти не так складно. Так, спочатку робиш помилки, але це все дрібниці з тою звитяжною ціллю, яку ми собі ставимо – збереження нашої держави, збереження життів наших людей і наших дітей. Тому що ворог, навіть якщо ми його викинемо, коли ми його викинемо за його кордони, він все одно буде мріяти нас підкорити. А ми, я впевнений, що ви так думаєте, цього не хочемо. Як ви вважаєте, як вам така пропозиція використати цей інструмент? Чи треба, чи варто? Напишіть, що ви думаєте.